Вітаю вас. Ефір АТВ продовжить програму «СумДепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Всеукраїнський науково-практичний семінар з міжнародною участю «Макаренківські читання» відбувся 13 березня з нагоди 132-ї річниці від дня народження видатного педагога сучасності. І цей захід не оминув карантин, запроваджений українським Кабміном у плані протидії пандемії коронавірусу, тож організатори макаренківських читань кафедра педагогіки на чолі з доктором педагогічних наук професором Аліною Збруєвою внесли певні корективи, обмеживши участь у заході студентів педагогічного університету. Серед учасників семінару, як давні друзі і партнери сумських педагогів, так і нові дослідники творчої спадщини нашого видатного земляка з Києва і Полтави – Глухова і Івано-Франківська, Білої церкви і Лебедина, навіть гості з Нідерландів і Польщі. Спектр доповідей, які прозвучали на пленарному і секційних засіданнях, надзвичайно широкий. Авторитетні макаренкознавці з величезним досвідом занурення до глибин педагогічної творчості Антона Семеновича, доктори педагогічних наук, науковці з Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих імені Івана Зязюна Національної академії педагогічних наук України, а також представники нової хвилі, аспіранти і докторанти провідних педагогічних закладів України торкнулися багатьох напрямів діяльності Макаренка, яка впливала і впливає на формування сучасного педагога. Говорили про макаренкознавство як наукову складову діяльності кафедри педагогіки СумДПУ у контексті 90-річчя від дня заснування кафедри, про наукову реконструкцію біографії Антона Макаренка в розвідках німецького дослідника його спадщини Гьоца Хіліга, про макаренкознавчі імперативи у міжнародному контексті професійного розвитку сучасного педагога. Не оминули доповідачі своєю увагою педагогічну спадщину Макаренка у вирішенні проблем дитинства і використання її у професійній підготовці сучасного вчителя. Згадали про макаренкознавчі виміри сучасної педагогічної інноватики, про ідеї Антона Макаренка у контексті становлення особистості в сучасних психолого-педагогічних дослідженнях. Не забули відзначити Антона Семеновича як майстерного антикризового менеджера, поглянувши на його діяльність крізь призму актуальних проблем управління сучасним закладом освіти. Тож, узагальнюючи сказане учасниками семінару про педагогіку Антона Семеновича і його особистість на пленарному і секційних засіданнях макаренківських читань, можна відзначити, що вже понад 80 років історія вітчизняної педагогіки у своєму діалектичному русі відчуває благотворний вплив педагогічних поглядів нашого видатного земляка Антона Макаренка, яскравого і неповторного представника педагогічної науки. Для нас Антон Семенович Макаренко – це патрон університету, це стиль педагогічного мислення, це спосіб позиціонувати наш університет в українському і світовому освітньому просторі. Протягом більш ніж 60 років університет носить ім'я цього видатного педагога, і ми пишаємось тим, що Макаренко залишається актуальним, і ми багато робимо для того, щоб майбутніх учителів, щоб сучасних учителів розвивати, виховувати у дусі педагогічної новатики. Оскільки Макаренко саме є педагогічним новатором, він є антикризовим менеджером, він є соціальним педагогом, який допомагав повернутися до активної життєвої діяльності сотням і тисячам людей, власне, дітей, юнаків, дорослих, які втратили можливість нормально жити у часи громадянської війни, у часи розрухи, у часи голоду. Сьогодні відбуваються макаренківські читання. Читання, в яких беруть участь викладачі кафедри педагогіки, викладачі всього університету. Бажання взяти участь у цьому семінарі висловили також педагоги із усіх областей України, навіть з-за кордону. Однак сьогоднішня екстремальна ситуація вимушує нас дещо змінити формат семінару, але ми і в онлайн-режимі, і в форматі практичної участі у цьому семінарі продовжуємо свою роботу, продовжуємо думати і здійснювати ідеї видатного педагога. З
Семінар «Практикум. Інновації в підвищенні кваліфікації» відбувся минулої середи на базі кафедри української мови і літератури факультету іноземної та слов'янської філології. Цей семінар-практикум став першим у контексті реалізації договору про співпрацю, укладеного наприкінці лютого між СумДПУ імені Макаренка і управлінням Державної служби якості освіти в Сумській області. У гості до сумських педагогів і запрошених ними для участі в семінарі-практикумі керівників загальноосвітніх шкіл обласного центру разом зі своїми колегами завітала начальник управління Державної служби якості освіти Алла Рябуха. Модератори семінару, перший проректор університету, кандидат наук з державного управління професор Любов Пшенична і завідувач кафедри української мови і літератури, керівник профільного ресурсного центру, доктор педагогічних наук професор Олена Семенох. Саме колеги Олени Миколаївни проводили і ведуть величезну роботу у контексті тих проблем, які стали предметом обговорення учасниками цього заходу. Одна з них – інституційний аудит – зовнішнє оцінювання діяльності школи, що базується на ґрунтовному вивченні освітніх та управлінських процесів. Він покликаний допомогти школам стати більш якісними і у подальшому сформувати і підтримувати культуру якості освіти, що базується на прозорості, інноваційності та партнерстві учасників освітнього процесу. Подібні системи оцінки якості освіти успішно працюють в більшості європейських країн – Австрії, Британії, Норвегії, Данії, Швеції, Бельгії, Чехії, Литві, де давно зрозуміли, що якість освітньої діяльності, врешті-решт, визначає якість освіти. До речі, дюжина провідних викладачів різних структурних підрозділів педагогічного університету вже долучаються до аудиту якості освіти в усіх закладах освіти Сумщини. Говорили учасники семінару про академічну доброчесність як сукупність принципів і правил поведінки учасників освітнього процесу, спрямованих на формування самостійної і відповідальної особистості, спроможної вирішувати завдання відповідно до освітнього рівня з дотриманням норм права та суспільної моралі. Торкнулися і такої теми, як інтеграція медіаосвіти у навчальні предмети. Управлінню Державної служби якості освіти в Сумській області, за словами Алли Рябухи, бракує належної наукової бази, тож саме педагогічний університет імені Макаренка стане для державної структури, що опікується високим рівнем якості освіти, надійним партнером і помічником. Інформація про спортивні успіхи студентів і випускників педагогічного університету завершить нашу сьогоднішню програму. Кращою з українок на змаганнях 7-го етапу розіграшу Кубка світу з біатлону у чеському Нове Місто стала випускниця Інституту фізкультури, олімпійська чемпіонка Сочі у естафеті і чемпіонка світу Валентина Семеренко. У її індивідуальних здобутках 12-те місце у спринті з одним невдалим пострілом і відставанням у 1.5 хвилини від німкині Деніс Херман, 9-та позиція у мас-старті, де вона схибила у стрільбі тричі і програла норвежці Тіріль Екхоф хвилину 15 секунд. А у естафеті, де крім неї бігли уродженка Суми Анастасія Меркушина, Юлія Джима і Олена Підгрушна, українки посіли 4-те місце, пропустивши на п'єдестал пошани Норвегію, Францію і Німеччину і зупинившись за лічені 1.5 секунди від бронзи. Що ж до наших чоловіків, які виступали у чеському Нове Місто, то випускник Інституту фізкультури Антон Дудченко у спринті став 48-м, схибивши у стрільбі раз і програвши 3 хвилини переможцеві – норвежцю Йоханнесу Бьо. Інший випускник Інституту фізкультури Руслан Ткаленко у складі естафетної команди разом з Артемом Примою, Сергієм Семеновим і Дмитром Підручним біг 3-й етап, і українці порадували свою торсиду 2-м місцем. Витративши на 4 лише 5 додаткових набоїв і програвши переможцям збірні Норвегії менше 40 секунд. Навіть незважаючи на те, що Манчестер Сіті, де грає магістрант СумДПУ Олександр Зінченко, не стане у поточному сезоні чемпіоном англійської прем'єр-ліги, пропустивши до чемпіонського кубка Ліверпуль, вартість сумського студента на трансферному ринку аж ніяк не зменшилася. Так, за даними статистичного порталу «Трансфермаркт», Зінченко не позбувся цінника у 30 мільйонів євро, залишаючись найдорожчим українцем на футбольному просторі. У той же час вінгер Вестхема Андрій Ярмоленко
подешевшав більш ніж удвічі. Його ціна з рекордних 25 мільйонів євро впала до 12, і це 226-та позиція у прайсі АПЛ. Зінченко ж на доволі високому, як для найпрестижнішої ліги світу, 88-му місці. Футзальна команда Суми Хімпром СДПУ святкувала перемогу у першому з двох матчів першого раунду плей-офф першості України у другій лізі. З рахунком 4-3 підопічні заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка здолали спротив лідера міського футзального чемпіонату технології, зробивши тим самим заявку на успіх за сумою двох поєдинків. Матч-відповідь команди зіграють продовж найближчого тижня. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. Незабаром у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!